Вийшла утром в аптеку. Аптека у мене рядышком з домом. Бачу, черга велика. Потім внизу мене приватбанк. Думаю, піду денежку сніму. Це теж черга, аж на вулиці, на дорогу. А потім говорять, ти що, Аня, не знаєш, що війна почалась? Я потім піднімаюся на свій четвертий поверх. Сусідки дзвонять, вона каже, ти біля 2 хвилини на збори. Ми тебе забираємо з собою, тому що ми йдемо туди в частний сектор, у погріб. Якщо хочеш, ми тебе заберемо. І на тому я от як вийшла з квартири, в чому стояла, вибігла 24 березня, лютого. І більше не поверталась сюди. Ну, 3 березня, десь у 2:30 дня, була скинена на мій будинок ракета. Другий під'їзд. Другого під'їзду взагалі немає знесений, бо тому що я жила в першому під'їзді. Перший і третій під'їзд є, але він весь пошкоджений. От, в моїй квартирі нічого немає, тому що там дівчинка ходила, знімала. Взагалі нічого немає, все вигоріло, дірки везде сплошні. Там, говорить, отакий слой того пепла і одна арматура. І все, більше нічого немає. Я навіть туди не піднімалась, бо, говорить, не піднімайтесь, тому що привалище. Тим більше по лісничій клітці треба було піднятися, ліпше не працював вже. От, і я туди більше не піднімалася. Ну, на цьому все. А так, в моєму під'їзді багато людей погибло. Взагалі, говорять, що в моєму будинку 32 людини загинуло. У другому під'їзді, де кинули ракету, там взагалі сім'я одна погибла, чоловік і жінка. Їх провалило. Привалило, ще, говорять, тут десь хоронили в одній труні. Дуже багато зниклих. Безвісті до сих пор не можуть знайти. І молоді, і похилого віку. І дуже багато, які виходили на вулиці, теж безвісті припали. Значить, їх, може, застрелили, тому що були такі випадки, що людина виходила, вийшла просто на вулицю і в затилок стріляли. От. І через будинок, оце таке ж точно, 9-поверховий, як у мене, там теж дуже багато людей погибло. Дуже-дуже валялися, говорю, даже на тротуарах, не давали даже похоронити, даже на дитячі площадки. Там, знаєш, і сім'я, там, і лікар сімейний погибла, вся сім'я їхня погибла. Дуже-дуже багато. І з мого будинку дуже-дуже багато. От, що таке. Я ж була тут частний сектор, називається воно, старки називається тут. Я була у одних людей в частному секторі, ми сиділи в погрібі. Ну, періодично ми виходили, тому що на секунду, на дві, тому що стояв возле церкви, от церква стоїть, там стояв танк і бронетранспортер. І вони сознательно повернули дуло і стріляли іменно по частному сектору, де люди. Тому що ми на секунду вибігали, і там були дерев'яні будинки, все горіло, розумієте? І ми як сиділи в погрібі, так гільзи стрілювали. І ми виходили на вулиці, просто сплошні були гільзи, розумієте? І ми вже не знаємо, як ми чудом стали живі, розумієте? А потім уже що? Там навіть сім'я через один будинок, взагалі 5, навіть скору не розрішили приїхати, щоб оказати допомогу, там вся сім'я. І з дівчинкою 5 чоловік погибло. Ну, а потім ми вже, розумієте, вже трошки як менше вони стали вже стріляти. От. Ми тоді вже почали знайомих, там почала немає частний сектор, ну, частних водителів, і ми так скоками в одне село, друге, третє, і потім нас перевезли, дуже платили гроші. От Пісковка тут рядышком є. І там я побула, переночувала Пісковки в ліцеї дитячому, школьному, і потім нас вивезли у Коломию. В Коломиї на Франковськ, там недалеко приїхала моя племянниця, забрала мене через сутки. І там я була в їх 3 місяці. Потім повернулася, тому що треба ж було документи збирати, в дію. І як то ж, ну, що ж там сидіти. Я вже нахожусь 1,5 роки тут. Так. А будинок не як стояв, так і стоїть, я не знаю. Вони говорять, що вроді би будуть робити музей, тому що там же ж тут художник этот, британський рисував, там, ну не знаю. Чи вони забрали, чи ту пліту вони вирізали, і навіть без поняття. Не знаю. Ну, нічого не роблять, совершенно не роблять. Не знаю. Говорять, що коштів немає. Тим більше влада тут міняється, не можуть ніяко затвердити на цього голову селищної ради, то секретаря нема, то голови селищної ради, то общем, это, ну, ти не знаєш, що воно буде. Коротше, якщо так чесно, ми нікому не можемо. Я чесно говорю, у мене нічого хорошого. Нема завтрашнього дня, нема взагалі, нема надіжди. Хоча б сказали, хоча б складали, от почекайте ще трохи, буде, да. Дамо вам все. Ні, нічого, як в погрібі. Сидимо і все.
Я проживаю тут. Не знаю, дуже тяжко, морально дуже тяжело. Дуже тяжело морально, тим більше я пенсійного віку. Ось через читання дні буде 70 років. Представляєте, це вообще. З ума сійти можна, болячок. Мало то, що так були болезні, а зараз супутні болезні на нервовій почві. От, морально тяжело. І так. Їжджали, і все одно тут були, тут вже і буряти були, тут же, я не знаю, чеченці були, тут тутюки не було вже. Вони повністю тут бомбили, трощили все, і аптеки, і АТБ розбезобрали, і фору тут уже, тут безгласся було. Тим більше в моєму будинку було ювелірний, там рознесли, приватбанк був, от це безпреділ страшний був. Це все. Я вам говорю, що 80% бур'янки знищена. Дуже багато частних секторів, я не знаю, як частних секторів, тому що я живу не місна. Ну, от таких багатоквартирних будинків дуже багато, дуже багато, дуже багато, які вже не підлежать. От мій дом, наприклад, він не підлежить нічого, він розбитий повністю, все, все. Його треба повністю зносити і по-нову строїти будинок. Звісно, це навмисно. Звичайно, це було заплановано було, розумієте, ж не то, що так їм, розумієте, як я вам сказати, що це. Вони спеціально, вони сознательно, розумієте, знають, що там люди, да? І вони по людях стріляли, може там ще хтось остався, не всі ж, розумієте, от я вискочила, да, мене забрали. Якщо мене сусіди не забрали, мені не було куди діватися. В Київ не могли мене забрати, тому що почали їхати з Києва мене забирати, дороги всі, мости в Ірпіні, мост розбитий. Мене ніяк не могли, ні об'їздом, ні через, а з Макарова всі сюди їхали, розумієте. Мене ніяк не могли забрати, тому я тут одна залишилася. Мене безвиходне положення було і все. Сознательно, звісно, сознательно. Вони спеціально уничтожали людей, бомбили все, що було, розумієте? Що під рукою заходили в квартири, в аптеки, в магазини, все, вони трощили, ворували все. Да, це страшне, тут місце було. Ми як вийшли до її з погреба, тут взагалі не дорога була, тут же зробили ремонт такий, дорога така була. Тут все було снесено, все було побите, поето. Везде були оті краскою понарисовані, я не знаю, їхні такі, що там не понарисували, бурятські чи які, рулівки, це все. Це ужас. Звісно, це спеціально було, щоб уничтожити і людей, і стариків, і малих, і да, ну всіх. Сознательно, спеціально, так. Да. Ну от в моєму будинку, дивіться, люди, ну де ж вони? Ну вийшли вони, да? І вони з квартири, як вони могли пропасти? Одніх розстрілювали, другі, може, брали, забрали в плен, розумієте? Я так думаю, розумієте? Може, забрали. Вони от досі по розшуку, їх ніде нема, розумієте? Ніде нема. І молоді, і старики, немає їх. Потім я знаю, що коли лікарні, от там, де нас це амбулаторія сімейного лікаря, і там рядом йде поліклініка доросла. І там дуже багато, і дівчинку одну були знасилували, 14 років, да. Там дуже багато, 15 жертв було. І навіть не розрішили, щоб люди похоронили. І так їх, коли вони тут стояли, зробили таку канаву, всіх туди закопали, а коли вже вони вже, ну, вийшли, потім вже родителі брали ДНК, проводили експертизи і перезахоронювали. Оце я знаю, що там було 15. Ну, взагалі, дуже багато. На углу, коли Бородянка, там взагалі, там страшно, там сім'ї погибали, розумієте? Привалювали плитами. Да всім, не можна ж було ні вийти, нічого ж. А як вийдеш, зразу тебе вб'ють, розумієте? Що квартири могли вбити, що на вулицю, то вже ж горіло, все палало, розумієте? Тут не можна було ніде спастись. Тут 24 часа була стрільба, вогонь був. Я не знаю, взагалі, як я вибралася, я не представляю. Якщо мене сусіди не забрали, то я не знаю, щоб мене вже навдом не було. То привалило, плитило і все. Я думаю, що в нашому домі ще до сих пор там вже пліти, там вже не будуть і пліти зносити. Може, там якісь залишилися станки, розумієте? Хто туди піде? Це ж ще будуть розбирати будинок, то тоді, може, якісь косточки знайдуть, розумієте? Це ужас, звісно, це не передати. Це така травма, що взагалі. Це ужас. Паніка, страх. І не знаєш, куди бігти, куди ховатися. Нема ж ні погріба, ні підвала, ж нічого ж немає. Ось так, як ми тут живемо. Дуже немає ні бойзахоча, ні погріба, нічого немає. Ні підвала, нічого немає. От забиє на тригу. Ховайтесь, куди ховатися? От скажіть, куди я буду ховатися? Куди? Тим більше пластик. Не дай Бог, що кинувся, воно ж зразу спала, пахне і все. Нема куди ховатися. Дуже тяжело, дуже тяжело.
такий стрес, нерви. Та взагалі, я не знаю, на одному диханні тільки. Тим більше немає от завтрашнього дня, от немає нічого, от немає. От приїжджають, знімають, да, допомагають, ну допомагають, мільярди привозять, перечисляють там все. Ну де ті гроші діваються, не знаю. Я вже согласна, дайте вже мені хоч стіни. У мене квартира дуже хороша була, під ключ, все. Все ж вигоріло, я в чому стояла, все. От. Я хочу жити, стіни дайте мені, розумієте вже. Я не знаю, скільки я тут ще буду жити. І взагалі, ще здоров'я таке, моральне, і депресія, і, ну, і страх, і панічні атаки, от ці, розумієте? Тут я не знаю. З дітками живу, і старики, такі, як я все. Дуже тяжело, дуже тяжело. А підтримка яка? Яка моральна? Нема мені підтримки. Ну, хто тебе підтримує? Хто? Ти сам на себе надійся і все. Нема на кого дивитися. Сам на себе. Держись, кажу, держись. А за кого держатися, якщо нікого немає, за кого держатися.